stagione. Ciao. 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 Ci
Всемогущий Отче, жалібна громадо, немає більшої любові понад ту, яка життя своє віддає за дружів своїх. Знову місяць лютий, який є вже традиційним для нашого жіноцтва. В місяці лютому ми вшановуємо пам'ять жінок-героїн. Культ героїв – це одне з найбільших державних свят. Всі держави в світі відзначають пам'ять своїх героїв. Тільки Українська Верховна Рада по сьогодні не спромоглась визнати культ героїв на державному рівні, щоб всі спільно призначений день відсвяткували культ героїв, як це роблять інші держави. На це питання немає відповіді. Наша доба тверда, жорстока. Вона вимагає сильних людей, твердих характером, а не пацифістів і феномістів. Сучасна Україна потребує духового відродження, оживлення християнських і національних чеснот. Нам потрібно до Верховної Ради вище незгаданих людей. Надією, що в будучному це станеться, а тоді Україна стане багатою і сильною державою. На принципі оборони рідної землі виростають найкращі чесноти, хоробрість, героїзм, самопосвята, любов до батьківщини, до своїх батьків, по крові до всього, що рідне. Це є ті елементи, що роблять з етичної маси модерну націю. Ніщо не цементує націю так сильно в одну цілість, як спільна боротьба і спільна пролита кров обороні рідної землі. В цій боротьбі падуть жертви, родяться герої. Ті жертви є болючої втратою для нації. Але вони не пропадають марно. Вони творять безсмертну легенду для нації. Без минулого немає сучасних і майбутніх поколінь. З їх крові родяться нові борщі. Кожний навіть, що бореться за своє визволення, вертаючи до джерела минулого, бо традиція минувших – це корінь нації. Без минулого немає сучасної і будучності. В останніх місяцях минулого року сповнилось 70 років від народження і 30 років від смерти української художниці і громадської діячки Алегарської. Народилася 18 вересня 1929 року в Ялті. В 48-му році закінчила Київську художню школу золотою медаллю. Поступила в Київський художній інститут. На живописний факультет закінчила з успіхом в 52-му році. Українська художниця Алегарська була забита при незв'язованих обставинах 28 листопада 70-го року, проживши лише 41 рік. Алегарська була жертвенною. Алла жертвувала своїм мистецтвом заради любові до України. Вона цінувала свободу, померла нескорено, і воскресла нині, коли відродиться Україна. Алегарська, як далеке ошайне морево в степах України, як вічна пам'ять душі. Склонім наші голови перед світлою постаттю нашого часу, яка жертвувала своє життя обороні своєї батьківщини. Ми сьогодні зійшлися, щоб спільно, як одна родина, відзначити пам'ять українських героїн. Під час академії
душевно помолімша до тих з наших родин, які небудь спосіб віддали своє життя за рідну землю. Складаємо глибокий поклін жінкам-героїням в боротьбі за волю України. Схиляємо голови перед їх світлою пам'ять і в'єднаємо з ними духово в ті сильні віри, що всі жертви, принесені в ім'я України, недаремні, що з крови героїнь зродилася воля і могутність нашої батьківщини. Україна стала війною. Прошу встати. Вшануймо мовчанкою світлу пам'ять жінок-героїнь, які віддали своє життя на вівтар батьківщини. Слава Україні!
сформувалася перша незалежна українська держава нових часів. Було ще великою пробою для нашого народу. Великою пробою є також теперішні часи новонародженої незалежності. Вони так шваво гояться рани мучинства і кайдан, яких зазнав український нарід. Пересічна несвідомість поучає, що новостворена українська незалежність, а згодом суверенність української держави, осягнено без пролиття краплі української крови. І, власно, така грізна, сліпа наївність пригадує нам нашу велику відповідальність ніколи не забувати історичний шлях визвольної боротьби українського народу. Шлях, побудований мільйонами жертв, між якими чимало жінок-героїн. Сьогодні ми громадно зійшлися, щоб вшанувати пам'ять всіх відомих і невідомих українських жінок і дівчат, які боротьбою і саможертвенністю здобували право життя на землі своєму народові. І у наших споминах розгорнім сторінки історії і присвятим особливу увагу на участь українського жіноцтва у подіях побудови першої незалежності української держави тих 66 років тому, як згадано у вступних словах. Українську жінку можна було бачити на всіх відтинках життя у 1918 роках. Вони брали участь в організуванні української держави, були активні в праці українського уряду, а коли довелося вести збройну боротьбу проти напасників, багато молодих жінок стали вояками. 11 жінок були членами Центральної ради першого українського парламенту. Усі вони були високоосвічені люди та активні в українському житті довго до цих подій. Однією із співтворців Центральної ради була письменниця Людмила Старицька-Чернягівська. Коли у березні 1918 року ховали віднайдені тіля крутянців у Києві, вона виступила на похороні із ворушливим словом, що пробудило не одного українця, який до того часу стояв чомусь осторонь визвольної боротьби свого народу. Дуже велику роль в будові українського шкільництва відіграла Софія Русова. У 1917 році вона очолила відділ дошкільної та позашкільної освіти у Міністерстві освіти України. Вона уклала нову програму для шкіл України, надаючи їм український характер, підготовила нові підручники, зорганізувала дуже потрібні курси українознавства для учителів та вояків. Школи мали прямувати до того, щоб виховати дітей на добрих і творчих громадян української держави. Брали жінки також участь в бойових діях українських армій. Письменниця Галина Журба, автор ряду цінних повістей, була учасницею боїв за Київський арсенал на початок лютого 1918 року. Незважаючи на смертельну небезпеку, вона двигала мішки пороху та динаміту для українських бійців. Серед повстанців, які у тих роках провадили боротьбу проти ворогів методами партизанки на окупованих територіях Центральної та Східної України, було чимало жінок. Вони сповняли функцію бойовиків, організаторів, стратегів, кур'єрів, розвідників і навіть провідників окремих груп. Найбільш відома серед них – Віра Бабенко, зв'язкова Української повстанської організації на Центральній Україні до українського уряду, який у 1920 році виїхав на еміграцію. Хоч була всього учницею 6-ї класи української гімназії, вона виявила незвичайну відвагу і проворність у переході великої бійдері через дуже небезпечні терени. У 1921 році вона була розстріляна більшовиками.
Перед смертю большевики піддали її особливо жорстоким тортурам, але зламати молоду дівчину не змогли. Згадаймо також інших учасниць визвольних змагань. Олену Степанівну, Ганну Дмитренко-Ракич, Софію Галичко, Олену Телігу, Катерину Завицьку-Сороку, Аллу Горську, Ольгу Бастара та тисячі таких героїн, що, наприклад, діяли у міжвойному періоді або в перших роках Другої світової війни. Скільки не днів, а тижнів, місяців, а то й років, і скільки свічок мусило горіти за тих наших сестер, що переходили через пекло совєтських тюрем чи заслання. З геройським самовідреченням і з погордою смерти взяло українське жіноцтво на свої плечі велику і невдячну частину тягару визвольної боротьби свого народу. Їхня робота творила найглибшу основу сили всієї революційно-визвольної боротьби. Кінчаючи цей скромний поклін жінкам-героїням, нехай їхні діла розворушують в нас найшляхетніші почуття любові до України і пригадують нам і наступним поколінням, що шлях національної волі України пробитий кров'ю жертвенності мільйонів, між якими займає визначне місце українська жінка. Thank you.
Нех святих, написала Світлана Кузьменко. На стінах розпис людської уяви про пекло, рай і чилеряд святих, які невинності ніколи не зміняли, і ті, яким простилося за гріх, і ті, які за Бога умирали, і ті, що люд виводили із тьми, що Божими устами промовляли, щоб люди стали кращими людьми. І у чому оточені на Божному? Я думаю про кожного із них. І віддаю свою пошану кожному. І додаю до них своїх святих. Мої святі неспокою причали. У них могутні брови повно вод. Мої святі на палях умирали. За принцип, за ідею, за народ. Мої святі лягли в сибірську землю, святили кров'ю соловецькій сні. Мої святі герої без імені з усіх правдиво пройдених доріг. Мої святі – це долі Калмишевського, надії серед зливи без надій. Мої святі із незрадливим серцем відважні лицарі житиє повсвятих дій бід дій. Хор голосів співає «Алелуя!» Свою хвалу приєднує до них. І щирісно, прещирісно молюсь я на честь моїх непризнаних свят. Thank you.
життям героїні, написала Лариса Мурович. Незабутні рідні героїні, ви вже знаєте про славне чудо-чуд, що народ наш у когорті став винний і зламав залізо рабських пут. Ви внести борги в світах, тепер закон, ядерна позброя, не гарматний меч. Перейшов народ з витяжно рубіконним міччю слова, що гуло гумкіше від гуртеч. Під державним стягом на соборним полі розпростерла ж вічністю вагітна мить. Україна у народі вільних колі від сьогодні вільно хоче жити. У святинях Божих дзвони задзвонили. Чи ж там, героїні, ви співали знову? Хоч в борнях за волю нас тоді убили, ви, нащадки, нашу зберегли любов. Ми радіємо, що без одної жертви ви війшли в державний рідний храм. Україну взимку воскресили з мертвих, ви по весняному слава любі вам. Так, коли б держави паростки дубові ворог розривав у сонячних садах, ви, нащадки мужні, будьте все готові сильну вічність дати з'єднаних в рядах. Незабутні наші героїні, слава вічна вам і друзям воякам. Боєм шан із крови вашої в руїні снажив запахом похід у рідний храм. Thank you.